Українські чоловіки занурюються по рибу. Заборона більше не діє. Нині офіційно розпочався сезон підводного полювання. Теоретично спробувати себе годувальником може кожен бажаючий. Але знавці справи натякають, щоб стати справжнім підводним мисливцем, треба мати і спеціальне посвідчення, і знати всі перестороги. Про тонкощі підводного рандеву з рибою – далі Наталя Набокова. 3 метри завдовжки, понад 100 кіло ваги. Сом. Такого гусаня хоч рідко, але таки можна вполювати в українських водоймах. Ой-ой-ой. Ми вирушаємо разом із підводними мисливцями на пошуки велетня. Скоріше всього, що на сома, на большого. Там от є один, я його знаю, живе. Це найжаданіші трофеї для будь-якого підвоги. Рекорд Андрія – сом 90 кіло. Але таке рибальське щастя може обернутися великим лихом. Сом більше 30 кілограмів, він вже тягне чоловіка. Сили в такої риби, як у моторного байка. За мотузкою зброї можна утягнутись на глибину. Це маленьке, удобне ружьо, спеціально для охоти в прибережних от цих водорослях. Дальність ну, 6 метрів. На що здатен гарпун, видно з цих кадрів. Гарпун пробиває дерево, звісно, і плоть проб'є вмить. У каламутній воді можна з легкістю перетворитись на мішень. Якщо чоловік ушов в воду, в його сторону ніхто ніколи ружьє не наводить. Безпечніше та вигідніше рибу купувати. Мисливське задоволення не з дешевих. Базова екіпіровка десь приблизно 200-250 доларів костюм, вузовий пояс десь около 70-80. Повний комплект потягне до 8 тисяч гривень. Добре, хоч балони із киснем не потрібні. Пірнання за рибою дозволено лише на затримці дихання. Водичка наразі дуже тепла, приблизно 25 градусів. Але риба таку не любить, тому потрібно пірнати щонайменше на глибину 5 метрів. І ось нарешті пожвавлення. Олександр не вполював серйозних трофеїв, натомість ледь не вскочив у халепу. Це дуже не те, що неприємне. Тобто можна просто залишитися під водою. Головний ворог пірнальників – браконьєрські плутанки. Вони можуть закрутити підвоху, як муху у павутині. Тому окрім ножа треба мати гарну дихалку. Я 4,5 минути не дишу. На глибину 20 метрів цей хлопець з Індонезії пірнає за 2,5 хвилини. Але така майстерність дається дорогою ціною. Мені допомагає тренувати фрідайвінг і підводну охоту кундаліні-йога. Підводне полювання – це ризик, та ентузіастів це і вабить. Це порівняння з тим, що ви виграли джекпот в Монте-Карло. Сьогодні рибальська удача нам не посміхнулась, сомами не зустріли. Та, можливо, наступного разу вдасться смачно повечеряти здобутою рибою. Наталя Набокова, Андрій Романок. Новини 2+2.